У Дніпрі підбили підсумки конкурсу «Краща кімната відпочинку для молоді». Серед 70 номінантів – 15 гуртожитків-переможців. Радію, що в числі щасливчиків і п'ятикурсник Дніпровського національного університету залізничного транспорту Кирило. Почувши про конкурс, разом із сусідами по гуртожитку вирішив долучитися. Хлопці зняли короткий відеоролик, у якому й розповіли про кімнату відпочинку мрії. Знайомтеся, людина в масці, переможе кого завгодно. О, а це Сашко. Усі собаки виють разом із ним. Ми з ребятами зібрались, продумали сюжет, зняли, ну, я вважаю, достатньо крутое відео, і було цікаво і весело. При визначенні переможців враховували не лише якість ролика та творчий підхід до зйомки, а й активність студентів у житті міста. Ми довго думали, як ми ж зробимо такий конкурс, щоб відмітити кращу кімнату відпочинку. І коли ми зрозуміли, які вони ці кімнати відпочинку, вони дуже в поганому стані в багатьох гуртожитках. Тому ми зробили конкурс кращого відео і вони присилали нам відеоролики різноманітні, починаючи від якихось шутливих до дуже прям таких продуманих. Призовий фонд конкурсу – 100 тисяч гривень. Призи переможці обирали самостійно. Серед них – ковдри, пуфи, чайники та будматеріали. Вони можуть там своїми силами, да, доклавши своїх сил, зусиль, можуть свою кімнату привести до ладу. Екрани під проєктор. Хочу вам зазначити, що це не тільки для там перегляду фільмів безпосередньо, а й хлопці дівчата збираються і деякі там лекції проводять, запрошують собі спікерів. У батлі взяли участь не лише гуртожитки вишів, а й технікумів та коледжів. Конкурс щорічний. Так поступово студентські гуртожитки стають затишнішими. Марія Трибушенко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».